Мир і радість всім сьогоднішнього дня. У нас вступили в завіт з Господом цих 15 душ. Прошу ті, хто прийняли хрещення, всім сідати спереді. Всі без винятку, ті, хто приймали сьогодні хрещення, всі сісти на передній лавці. Ми зараз будемо молитися, щоб Бог благословив і цю частину цього служіння, і в цьому, щоб прославився Бог. Схилимо наші голови і серце наше, молимось. О Боже наш! О Боже наш! Хай твої очі будуть звернуті на це місце. Хай явиться слава Твоя і ця радість, яка на небі, хай вона буде і в наших серцях з нами. Тому що Ти є Бог, достойний слави за ту безмірну любов, яку Ти доказав в своєму Сині, який став жертвою нашого спасіння. Це служіння, яке Ти заповів, звершати всякий раз на спомин. Спомин – це не просто поминки, но вспомнити через Твої страдання наше спасіння. Слава Тобі! Боже наш, прости наш всякі недоліки, благослови, укріпи, дай відвагу кожному. Ми молимося до Тебе, звертаємося, як до Бога нашого, Твоя благодіюча рука – хай буде усьому над нами, добрий Господь. Укріпляй нас, уповаючи на Тебе. Благослови прийняти участь для того, щоб приєднатися і до церкви, і мати життя в собі, духовне життя. Алілуя, слава Тобі. Благослови весь народ Твій, щоб ми могли і братів-служителів, благослови Федора Степановича, наділи його мудростю і силою, помазанням, хай Господи Дух Святий діє через нього і на весь народ. За все тобі подяка, Отець, Син, Дух Святий, повіки. Амінь. Мой агнец непорочный меня купил.
любов Его моя сила, любов Его моя вершина, сила искупления моего. Всякое око, и те, которые пронзили его. Я есть Альфа и Омега, начало и конец, говорит Господь. Пройдет в мире все то, что было, Антихрист лишится силы, земля и все дела на ней сгорят. Один только Агнец вечный и царство его бесконечно. Он был, он есть, и он грядет опять. Слава Богу, брати і сестри, я читаю Слово Господнє. Це Ісаї, 53 розділ, 7 вірш. Він гноблений був, тобто Ісус, та понижуваний, але ус своїх не відкривав. Як ягня був проваджений від на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Прошу, сідайте. А насамперед я би хотів поздоровити усіх, хто сьогодні вступив в завіт із Господом. Побажати вам Божих благословінь. У вас сьогодні відкрилась нова сторінка, чиста. Ви сьогодні починаєте своє нове життя в Ісусі Христі. Ви погрузились, ми бачили, в Ісуса Христа. Ваше старе життя залишилось у водах. Ви піднялись, воскресли для нового життя у Христі Ісусі, тому хай Господь вас благословить. Я хочу прочитати Псалом 37 для вас з 3-го вірша. Надійся на Господа і добре чини, землю замешкуй та правди дотримуй. Хай Господь буде розкіш твоя, і Він сповнить тобі твого серця бажання. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і він зробить. По-англійськи, trust in the Lord and do good. Dwell in the land and feed on his faithfulness. Delight yourself also in the Lord, and he shall give you the desire of your heart. Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it. Будьте благословенні. Пам'ятайте те, що коли ви молитесь, Господь чує вас. Господь чує ваші молитви. І ще одне,
навчіться чути в своєму житті голос Господній. А Він говорить до кожного з нас і говорить, і буде говорити до вас. Хай Господь благословить. Брати і сестри, перед нами святиня Господня. І ми сьогодні будемо по Божій милості ставати учасниками і будемо сприймати цю трапезу. Цей стіл Господній, це колись в свій час Ісус Христос теж було приготовлено, і Він мав таку вечерю із своїми учнями. Це місце, яке я прочитав, Ісая говорив наперед, і воно збулося у свій час, коли Христос був на землі. Ви знаєте, читаючи Новий Заповіт, ми читаємо, і євангелисти описують страждання Ісуса Христа. І ось послідня неділя, про народження говорять два євангелисти, і дуже коротко, декілька розділів. А ось ви знаєте про його страждання і послідню неділю його, а особливо останні години його життя, розп'яття, говориться дуже багато. І ні одне слово, яке Ісус говорив на хресті чи під час своїх страдань, не забуто. Воно все записане у Слові Господньому. Коли він був у Гесеманському саду, він молився і говорив: «Отче, Отче». І він вчив своїх учнів теж говорити, щоб ми говорили: «Отче наш, Він є наш Господь. Він є наш батько, Він є наш Бог», і щоб ми могли звертатися до Нього як до Отця. Я вірю, що Бог був з ним на протязі оцього всього його життя, і коли він страждав, теж Господь був із ним, і він до нього завжди звертався. Він часто відходив у пустинні місця, як говорить слово Господнє, і там цілі ночі проводив в молитвах до свого Отця. Він молився. Сьогодні ми маємо теж велику привілегію теж звертатись до Отця, бо і ми з вами є Його діти. І ми з вами вступили теж в заповіт. Ви знаєте, цей заповіт Ісус Христос, Він зробив його, постановив його на любові. Бо так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Слава Богу! І ось ця любов до нас Божа проявлена. Ми сьогодні з вами є діти Божі. І ось коли Христос, уже прийшли солдати, прийшов Юда, поцілував його, коли його взяли, ви знаєте, написано, що він уст своїх не відкривав. Він мовчав. Коли його обвиняли, коли його били, він страждав, але він мовчав. І навіть Палат дивувався: «Стільки тебе звинувачують, а ти мовчиш». Він уст своїх, написано, не відкривав. Брати і сестри, коли приходить наше життя, проблеми, переживання, страждання, втрати, чи молюсь я: «Отче, нехай буде воля Твоя, як Христос молився в своєму житті. Отче, хай буде воля Твоя не та, як я хочу, але та, як Ти, Отець». Браття, сестри, я би хотів, щоб ми розуміли, пам'ятали, для себе говорю, для кожного з нас. Колись Іван Хреститель сказав: «Ось іде за мною той, якому я недостойний розв'язати ремінця на обуві. Він вас буде хрестити Духом Святим і огнем». І сьогодні ми хрещені Духом Святим. Це Божа любов, Божа милість, але огонь. Він вас буде хрестити і огнем. Брати і сестри, в наше життя часто приходить огонь Господній. Але я хочу сказати одну річ, щоб ми пам'ятали. Коли приходить Божий огонь, Боже, можливо, випробування приходить в наше життя, пам'ятайте, це приходить не тому, щоб спалити тебе і мене, не тому, щоб destroy you and me, розрушити тебе, але Бог посилає свій вогонь, щоб ти і я міг був закалений бути, як ця сталь. Ми можемо взяти сплав, ви знаєте, чугун, його кинути, він розсипеться. А візьміть сталь, яка сплавлена, кидайте її, що хочете з нею, робіть, вона тверда. Вона не розламається. Бо хоче, щоб ти і я були твердими в своєму ходженні за Ісусом Христом. Щоб ми в своїй вірі були твердими, непохитними. І це його для того, щоб тебе закалити. Щоб тебе закалити, щоб ти був сильніший у вірі і мав силу слідувати за Господом. Він мовчав. Ви знаєте, Христос, написано, взяв
гріхи всього світу на себе. Коли Він висів на хресті, коли ми читаємо, ми не знаходимо, що Христос молився за своїх учнів. Його молитва за учнів була перед тими стражданнями. Але там Він молився за своїх розпинателів, за отих людей, які кричали «Розіпни!» За цей світ Він молився: «Боже, прости їм, бо не знають, що чинять!» І ось знову, коли Він страждає, і Він говорить: «Отче, чого ти залишив мене?» Брати і сестри, Слово Боже нам так говорить, що залишив. По-різному можна розсуждати, але дійсно на хресті Бог відвернув своє лице святе. Син Божий, нам тяжко це зрозуміти, взявши гріхи всього світу на себе, страждав справедливо, тому що гріхи лягли на нього. Ми говоримо, звичайно, що він невинний був, він був святий, але коли гріх був положений на нього, він розумів, що все на ньому, все зло і гріх, все беззаконня і прокляття було, лежало на ньому. І він це ніс справедливо, але уст своїх не відкривав. Він пройшов цей шлях. Він звершив спасіння. Сьогодні ти і я можемо приходити до престолу благодаті. Можемо бути учасниками і дякувати Богу, що Він живий. І ти маєш вічне життя. Ти є Його дитя. Ти є оправданий, очищений кров'ю Ісуса. Ранами Його ми вздоровлені. Алілуя, слава Ісусу. Перед нами молитва, і ми помолимося. Хай Господь благословить це служіння. Благословить кожного із нас. Благословить цих молодих людей сьогодні, які будуть перший раз вступати. Перший раз будуть це приймати. Друзі, хай це буде у вас назавжди. Пам'ятайте, коли ви це робите, робіть це із страхом, із трепетом перед Господом, роздумуючи над тим, як Він страждав, як Він проніс це все заради мене, заради кожного із вас. Переніс ці всі муки, страждання, і дякуйте Йому за Його спасіння. Амінь. Помолимося. Хор буде, так, Петро? Пісня і хор. Едуард, візьміть квіти, будь ласка. Один букет постав тут. Постав його один тут, а один там, щоб воно буде гарно виглядати. Будь ласка. Дорогі наші діточки, ми як батьки, кожен не можемо вас особисто поздоровити сьогодні в нашій церкві, тому ми хочемо для вас заспівати псалом. Хай цей псалом буде для вас благословенним, і хай вас Бог благословить. До старості для вас найголовніше у житті. Чи в печалі, у сльозах чи в радості, бажання цілю в молитвах ночі. Благословляє і
Отця всемогутнього. Благословить на віки і в цей час. Благословляй вічні і святиня. Благословляй іменем Христа. Праведних спасите, хто наслідує цю праведність бабусі від усіх. Благословляє вічними святиня, благословляє іменем Христа. Бог Авраама, Ісака та Іакова.
Слава нашому Богу! Ви можете сидіти ще декілька минут, і ми вже будемо приступати до для того, щоб звершувати спомин смерті Господа Ісуса Христа. Батьки таку гарну пісню співали. Петро, між прочим, ти бачив, скільки ще хористів тут додається тобі. Тому то хай Бог благословить. Хочу сказати, що сьогодні такий гарний день для нас, не тільки по природі гарний, сонячний, такий безхмарний, але такий приємний день сьогодні, тому що в нашій церкві важливе служіння, яке не так часто воно проходить, але воно проходить, і ми радуємося в цьому. Не тільки небо радується, не тільки батьки радуються, але і церква радується. Хвала нашому Господу! Хочу вам сказати, молодьож, прийміть це благословення від батьків. Батьки не тільки турбувалися вами, виховали вас, але сьогоднішній день для них теж особливий день. Сьогоднішній день вони багато переживали теж. Можливо, стояли на колінах, не одну ніч, не один день молились, щоб прийшов той день. І він для них настав. Тому-то хай вас Бог цьому благословить. Приймайте батьківське благословіння, воно важливе буде у вашому житті. Слово Боже нам каже, що всі, хто в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. І від сьогоднішнього дня ви є в Ісусі Христі. Тому-то, як я вже казав, на березі збережіть чистоту вашої одежі. Хай вас Бог цьому благословить і укріпить, дасть вам сили надалі слідувати за Господом. І яке би життя бурне не було би, спокійне не було би, але стійте в вірі Господа. Пам'ятайте той день. Я пригадую той момент, коли я приймав хрещення ввечором. По одному ми йшли із села до річки, щоб ніхто не бачив вночі. Ніхто нам квітів не дарував. Ніхто нам не співав, що всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Але сьогодні такий час, ми живемо, благословений час. І тому-то це важливі моменти в житті для вас. Пройдіть з Господом усе ваше життя. Ми на це вас благословляємо. Хотів би навіть трошки вибачитися перед тими, хто трошки зачекав на нас. Вибачайте, трошки ви довше почекали, але ж ми віримо, що Божі благословіння, вони печалів не приносять, но обогащають. Слава Господу! Ми на березі переживали благословіння, і ми віримо, що тут, в цьому залі, ми переживемо Божі благословіння, тому що Бог хоче нас благословити. Бог хоче, щоб народ Його був завжди благословений, щоб він завжди був веселий і радісний, щоб на його лиці не було сліз, не було похмурних таких видів, але Бог є радості і веселості. Тому-то хай на цьому місці буде прославлене ім'я нашого Господа. Я читаю місце Слова Божого, де ми будемо приступати для того, щоб звишати вечерю Господню. Я читаю перше місце послання апостола Павла, перше до Коринтян, 11 глава, 23 віршик і нижче. «Бо прийняв я від Господа, що і вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, сказав, прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ломається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав, ця чаша – новий заповіт у моїй крові, це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде.
Тому то, хто їстиме хліб цей, почепитиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе. І так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, бо і багато хто спочили. Бо коли б самі ми судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємось, щоб нас не засуджено з освітом. Ось так апостол Павло записав і каже, прийняв я від Господа, що і вам передав. Кожна людина, і хочу сказати для вас, молоді люди, брати і сестри, перший раз ви сьогодні будете участвувати в спомені смерті Ісуса Христа. Ні за яке таке служіння нема написано, щоб так велику увагу приділяти ось до чистоти і до святості. Служіння Боже перед Богом, кожне є важливе служіння. Но чомусь тут так апостол Павло записав і каже, хай каже, людина випробовує себе, щоб випробувати себе, для того, щоб бути, не брати, ну, в чистоті і святості, як каже 26-й віршик, бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте. Тому, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню, негідно буде винний супроти тіла та крові Господньої. Брати і сестри, молоді браття і сестри, хай Бог допоможе, щоб завжди, коли буде таке служіння, ми могли себе провіряти, ми могли себе контролювати і завжди старатися жити в чистоті і святості перед Богом. Тому що це важливий момент. Каже Слово Боже, по тій причині багато хто спочив, то є помер. По тій причині, можливо, недуги є, по тій причині, можливо, різні випробування, тому що неправильно є підхід. Ми повинні правильно підходити до того, щоб звершати святиню вечерю Господню. Ми повинні завжди правильно поступати згідно Слова Божого. Брати і сестри, церква дорога, дорогі молоді люди, не може бути як-небудь. Бог як-небудь не проходить. В Бога є порядок, в Бога є чистота. Слово Боже каже, що Бог є святий. І Він каже, своєї святості Він нікому не дасть. Тому то Бог хоче, Бог дбає за нас, Бог переживає за нас, Бог дає нам все необхідне, щоб ми могли би служити Богу. Тому то хай Бог допоможе нам завжди бути чистим, святим перед Богом. Можливо, хтось буде на нас казати, а що ти святий? Да, я святий, тому що вірую в святого Бога. Я не вірую в якогось такого Ваала, я не вірю в Бога ось цього світу, але я вірю в святого Бога, і тому то ми є святі, ви є святі. Сьогодні ви вступили в завіт з Господом через святе водне хрещення, хай Бог вас цьому благословить. Я попрошу нас стати на ноги, братів зі мною підійти до столу. Хай Бог благословить. Ми читаємо Євангелія від Матвія, 26 глава, 26 віршик. Це час, коли Ісус Христос мав таємну вечерю із своїми учнями. І 26-й вірш каже, як вони ж споживали, Ісус узяв хліб, поблагословив, поламав і давав своїм учням і сказав, прийміть, споживайте це тіло моє. А взявши чашу і подяку вчинивши, Він подав їм і сказав, пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. І Ісус Христос, коли своїми учнями мав таємну вечерю, я зачитав місце Слова Божого, де євангеліст Матвій записав, взяв хліб і благословив. Ми будемо молитися, хай Господь благословить цей хліб.
коли ми будемо ламати його, браття будуть ламати. Ми розуміємо, що так було і збите, і зранене тіло Господа Ісуса Христа, збичоване за нас. І коли кусочок хліба ми беремо, ми приєднуємось в духовному до церкви, до тіла Господа Ісуса Христа. Тому то це важливий момент. Це момент, коли я би хотів, щоб ми всі були там, на Голгофі, де вмирав і страдав наш Спаситель Ісус Христос. Молимось. Батько наш Небесний, Володика Небес, алілуя! В цей час ми славимо ім'я Твоє. Ми величаємо Тебе, Господь і Бог наш. Ти дарував прекрасний день сьогоднішній. Ти дарував цих молодих людей, які, Боже, добровільно і сознательно, Боже, повірив, вступили в завіт з Тобою через святе водне хрещення, Господь. І тому-то сьогодні перший раз вони будуть торкатися тіла і крові Твоєї, Боже. Я Тебе прошу і молю, Господи, хай вони пережить Твої благословіння. Хай, Боже, благословіння будуть на них. Ми просимо милості Твоєї і Твоєї допомоги. Ісус, благослови цей хліб. Благослови Ти, Боже, коли браття будуть ламати його, коли браття підуть поміж народ. Господь наш Небесний, ми знаємо тих, хто, Господі, брав кусочок хліба і повірив, Ісус, він ставав здоровий. І тому то, хто є на цьому місці, можливо, він є хворий, але він має віру, Господі, що торкнеться хліба і, Господі, крові Твоєї, і він буде здоровий. Хай буде по вірі його, а в очі. Романе шекедерімене кербене, кроманте фройдерімене зігмене. Алілуя, слава Тобі, Господь! Ти є Бог святий! І тому-то ми, Господі, просимо Твого отцівського благословіння на кожне серце. Можливо, хтось сьогодні сумнівається, і він, Господі, Бог мій, Ісус бореться в душі. Що робити? Кров Твоя, Ісус, вона сильно очистити. І сьогодні кожне серце. Тому-то, Господі, коли він визнає провину свою, допоможи йому стати чистим посередством крові Твоєї. Алілуя! Ми Тебе просимо і молимо во ім'я Ісуса Христа. Отець, Син і Дух Святий, навіки. Амінь. Поблагословив і поламав. За мене ти вмирав, о мій Ісус, між мною і Отцем уклав союз. Про смерть свою ти учням розповів, прийняти хліб і чашу заповів. Прийняв святе тіло Твоє.
Як вони споживали, Ісус узяв хліб, поблагословив, поламав і давав своїм учням і сказав: «Прийміть, споживайте це тіло моє». І ми знаємо Слово Божого, де Слово Боже каже, що він не був подібний на чоловіка, такий був збитий і зранений наш Спаситель Ісус Христос. Він терпів за нас. Тому-то будемо славити нашого Господа, будемо роздумувати про страдання нашого Спасителя Ісуса Христа. І участь або право в хлібі має право кожен, хто в дорослому віці прийняв святе водне хрещення, не є на замітці чи на вилочці. Гості, які нас навідали сьогодні, якщо ви себе свобідно чуєте, хай вас Бог благословить. Просьба тільки бути обережним, коли берете кусочок хліба. Якщо впаде на землю, підніміть. Хай Бог благословить. Я думаю, що перше ми дамо нашим новим братам і сестрам, молодим нашим. Хай їх Бог благословить. Чи горе, чи радість, тримайся, Христос.
Христа і погляд на прав небеса. І згорений сполем молитві скажи, Ісусе, мені поможи. Поможи, щоб тіти до святої мети. Дай сили, Боже, на цій дорозі у світ за тобою йти. Дай сили, Боже, на цій дорозі у світ за тобою йти. Закінчиться горе і сльози біль, Господь забере нас усі, і в небі не будем казати тоді: Ісусе, мені поможи. Алілуя, тоді нас поллється з душі. Царю одному Христу святому співати ми будем тоді. Царю одному Христу святому співати ми будем тоді. Поможи, щоб діти до святої мети. Дай сили, Боже, на цій дорозі у світ за тобою йти. Дай сили, Боже, на цій дорозі у світ за тобою йти. Дай сили, Боже, на цій дорозі у світ за тобою йти. Під кнутом скривавлених побоїв. Thank you.
Брати і сестри, може ще кого хліб минував, якщо когось минув, скажіть, вам подадуть. А взявши чашу, подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». І ми читаємо Слово Божому, апостол Петро пише, що не сріблом або золотом відкуплені ми від марного нашого життя, але дорогоцінною кров'ю Христа. Слава нашому Богу! Слава Богу! Нелегко було Ісусу прийти з неба, заплатити своїм життям, пролити кров за насліддя своє. Но він це зробив. І тому то ми будемо молитися, щоб Господь благословив ці чаші, наповнені цим плодом виноградним. І молитву подяки зверши брат Степан Антонюк. Молимось. Слава тобі, Господь! Хвала тобі, Ісус! Алілуя, Батько Небес! Володика Небес! Ми славимо твоє чудне ім'я! Ми величаємо Тебе, достойного Бога, живого Бога, святого Бога, Ісуса Христа. Ти прийшов на цю землю, і ми дякуємо Тобі, Боже, за Твою... А ми Твої діти, ми сонослідники Твоєго царства, слава, честь і подяки Тобі. Будь прославлений. Благословений Господь. Ми дякуємо тобі за цей день, за ті благословіння, які ти благословив на березі нас там, за слово твоє. Ми дякуємо разом з батьками, які діти вступили в завіт з тобою, Господь. Ми дякуємо за те, що вони не вказували, може, на багатство світу цього, не вказували на Біблію, вказували на Голгофський хрест, де Син Божий, маючи славу, зійшов на землю, щоби спасти, і молитви їхні були почути тобою. Слава тобі! Ми радуємося разом з церквою, ми радуємося разом всіма тими, які прийняли, Господі, завіт з тобою. Благослови їх, Господі, перший раз, коли вони будуть вкушати із цієї чаші пити, Господі, хай вони будуть благословені і запам'ятають все життя, що ти їх благословляєш і, Господі, охороняєш кров'ю святою. Я теж благодарю тобі за те, що, Господь, із нашого родства, Боже, діти вступають в завіт з тобою, записану в книгу життя. Слава тобі, Боже, благослови ті чаші, які підуть поміж роди, брати. Благословіння твоє хай буде, хто має віру на ісцілення, хай ісцілюється во ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Бог живий, ти Бог все бачиш. Я теж згадую тих, хто є перший раз на цьому служінні. Може, їм дещо не міщається, але ми віримо, що любов Твоя, котре посішає, обгорне їх, і вони, Господі, будуть дітьми Твоїми служити імені Твоєму. Прийми від нас хвалу і славу, як вічний Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Взявши чашу подяку, віддавши, він подав їм, сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». І хто брав участь в хлібі, має право і в чаші. Хай Бог благословить вас, коли будете передавати чашу. Будьте благословені і акуратні. Хай Бог благословить.
з вином, ти чашу взяв, благословив. З вином ти чашу взяв, благословив, сказав, щоб кожен учень з неї пив, і милість не скінчила ще твоя. Ось Божий син для кров свою. Ось Божий син лік рак свою на голові, на голові, там душу відкупив мою на голові, на голові. Хоч я не знав його іще, Ісус сказав, звершилось все, і життя нове почало. Oh,
Слава Ісусу! Брати і сестри, чаша нікого не минувала, може, кого минула, скажіть, то вам подадуть. Ми будемо йти до закінчення нашого такого сьогоднішнього служіння, такого, може, задовгого служіння, но воно важливе перед Господом. І воно таке радісне для нас, приємно. І ми відчуваємо таке Боже помазання, Божу зблизість, що Господь нас любить. Слава нашому Богу. Я читаю такий віршик. І ще зачитаю два з другого місця. І ми будемо молитися. Брат Анатолій Фещук, він закінчить молитву. Це служіння. Кажу ж вам, що віднині не питимо я від оцього плоду виноградного, аж до дня, коли з вами його новим питимо в царстві мого Отця. Настане той день, брати і сестри, для нашого Соловського Євгена. Він вже настав, він відійшов у вічність. Ми не знаємо, коли для нас може цей день настати. Можливо, тоді, коли прийде Христос, можливо, сьогодні, можливо, завтра. Але блажений той, хто має надію мати вечерю Господню в небі з Ісусом Христом. Хай Бог нас благословить.
І тому то апостол Юда пише в своєму коротенькому посланні 24, 25 і останні два вірші. А тому, хто може вас зберегти від упадку і поставити перед своєю славою непорочними в радості єдиному премудрому Богові, Спасителю нашому через Ісуса Христа, Господа нашого, слава, могутність, сила та влада перші всього і тепер і навіки вічні. Амінь. Слава Богу і молимося. Алілуя. Благословен Господь, достоїн ти слави, достоїн ти подяки, мій Господь. І Батько наш Небесний, Боже, і в цей час ми славимо ім'я Твоє, Боже, ми превозносимо Тебе живучо навіки. Алілуя, Романа, Шекадерібене, Кермене. Подяка Тобі, Господь, за той час, який ми мали перед лицем Твоїм, за служіння, за слово. Господи, Боже, слава Тобі, Господи, Боже, алілуя Тобі, хвала Тобі, честь Тобі та слава Тобі, хвала, слава Тобі, Господь, Боже. Отець Небесний, а ми діти Твої, ми цей Боже після обіднішній час є в домі молитви, за що слава Тобі, Господи. Отче, я Тобі щиро дякую за Сина Твого, а нашого Спасителя, який стався жертвою, який віддав свою кров, кров, яка є не тільців, не ягнят, а кров, яка не покриває, а змиває всякий гріх. Слава Тобі, милосердний! Хвала Тобі, честь Тобі та покління! Я дякую за спасіння! Я дякую Тебе за Тебе, за те, що Ти знайшов і спас кожного з нас, особисто мене. Хвала Тобі, честь Тобі та поклін! Ти є Бог живий, Ти є навіки живий! Хвала Тобі, милосердний Боже, я дякую Тобі! Ти, Боже, бачиш мою радість, Ти, Боже, бачиш мої переживання. Я сьогодні є вдома і з нашими дочками, Господи. Я дякую Тебе, милосердний Господь, скільки було труднощів, скільки було переживань, но ласка Твоя є над нами, хвала Тобі, милий Боже. Нехай Твоя ласка, Боже, буде над ними, і відкрийся їм, спаси їх, а надалі, Боже, будьте з нами. Це ми молимо і просимо во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. Ви можете зайняти ваші місця зараз. Ми будемо співати псалом, і під час цієї пісні ми зберемо добровільні пожертвування. Хай Бог благословить. Славу складати тому, хто на хресті за мене вмер, хто на Голгофі за нас був розп'ятий, вічне життя і щастя мені дав. Я співаю алілуя, хай звучить тобі хвала. Одному Богу.
Слава нашому ще Богу.